Кінець року – це не тільки новорічні свята. Для усіх організацій це ще підсумковий період за проведену роботу. Не виняток і ветеранські організації Севастополя. 25 грудня у клубі штабу командування ВМС України відбулася четверта конференція Севастопольської міської громадської організації «Ветерани військово-морських сил Збройних сил України». Далі у нашому репортажі. Громадська організація «Ветерани військово-морських сил Збройних сил України» у 2010 році попрацювала дуже плідно. Це, в першу чергу, вирішення питань проблем ветеранів військово-морських сил і участь у громадському житті Севастополя, героїко-патріотичному вихованні севастопольської молоді та особового складу військово-морських сил Збройних сил України. В центрі постійного уваги членів совету нашої організації було, як і рекомендував координаційний совет ветеранських організацій нашего города, прежде всего осуществление мероприятий по героико-патриотическому воспитанию молодежи и личного состава ВМС Вооруженных сил Украины на традициях старшего поколения, культурного и духовного наследия украинского народа, сбережение преемственности лучших воинских и флотских традиций, а также защита прав и интересов своих членов в органах государственной власти, военного управления, общественных организациях, осуществление других полномочий, предусмотренных действующим законодательством Украины. Головною метою роботи ветеранської організації військово-морських сил, звичайно ж, є і передача свого професійного досвіду сьогоднішнім військовослужбовцям. Командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов, який був присутній на підсумковій конференції, подякував ветеранам військово-морських сил за їх роботу з особовим складом і за допомогу у розвитку та будівництві сучасного державного флоту. Ви були перші, і я зрозумію, вам було тяжко. Вам честь і хвала. Дальше пошел второй этап, третий этап. И благодаря вам мы сейчас созданы Військово-морские силы. Я разумею, что они не так легко создавались, как сухопутные войска, повітряні силы. Військово-морские силы трошки намного тяжелее создавались. Поэтому я вас щиро дякую за то, что вы зробили. За його словами, перші 3 місяці цього року кораблі військово-морських сил не виходили у море через відсутність пального. Авіація була у важкому стані. Достатньо було тільки порожньої балаканини. Однак, завдячуючи особисто Верховному головнокомандувачу, президенту України Віктору Януковичу, міністру оборони України, начальнику Генерального штабу, зусиллям командування військово-морських сил та особового складу кораблів та військових частин, а також підтримці ветеранів військово-морських сил, розпочалося технічне оновлення військової техніки. Було відремонтовано 5 кораблів. Вводиться в експлуатацію підводний човен «Запоріжжя». Багато років корвет «Хмельницький» не можна було назвати навіть бойовим кораблем. Настільки його було занедбано. Однак силами особового складу та судноремонтної майстерні бойова одиниця була оновлена і вже вийшла у море. У скорому часі вийде і «Донбас», який багато років не покидав береги Севастополя. Цього року спільних навчань проводилося вдвічі більше, ніж у попередні роки. З моря після 2-місячного походу повернувся корвет «Тернопіль». Перед військово-морськими силами стоїть ще багато відповідальних завдань. Навчання «Фарватер миру», де будуть спільно з російськими моряками екіпажі кораблів виконувати ракетні стрільби. На думку Віктора Максимова, особовий склад кораблів повинен не просто знати свою справу теоретично, а й бути спроможними виконувати будь-які завдання на практиці. Для цього військово-морські сили беруть участь і у таких навчаннях, як «Сібриз», «Чорноморська гармонія», активації «Блек Сіфор» та інших. Також під час конференції командувач військово-морських сил Збройних сил України представив ветеранам військово-морських сил новоназначений керівний склад командування та начальників управлінь штабу командування військово-морських сил Збройних сил України. Робота громадської організації ветеранів військово-морських сил Збройних сил України на 2010 рік було визнано задовільною. Під час заходу за активну участь в роботі ветеранської організації військово-морських сил відзнакою командувача військово-морських сил Збройних сил України за сприяння військово-морським силам було нагороджено найактивніших представників громадської організації. Також відкритим голосуванням ветерани військово-морських сил обрали голову ради Севастопольської міської організації ветерани військово-морських сил Збройних сил України. Їм знову ж таки став контрадмірал у відставці Володимир Колпаков, який 2 роки поспіль вже очолював цю організацію. Він зазначив, що до ради ветеранів ВМС увійшли досвідчені офіцери, професіонали своєї справи і запевнив, що їх плідна та тісна співпраця з військово-морськими силами триватиме й надалі заради якісного виконання українськими моряками завдань за призначенням, виховуючи захисників вітчизни справжніми патріотами України.